Хмельниччина готується до нового опалювального сезону. Комунальники ремонтують житлові будинки, школи і лікарні. Особлива увага до підприємств, які постачають воду, тепло, електрику і газ. Приміром, посадовці звітують, у водопровідно-каналізаційному господарстві відремонтовано понад 70% мереж, більше половини водонасосних станцій, проведено технічні огляди більшості очисних споруд. Низькі показники порівняно з середніми по області з підготовки та ремонту водопровідних мереж у місті Славута – 34%. Зовсім не ремонтуються водопровідні мережі у Чемервецькому районі. Не ведеться робота по підготовці каналізаційних очисних споруд у Віньковецькому, Городоцькому, Летичівському та Новоужському районах. Щодо забезпечення електрикою, в краї готуються до обмеження електропостачання і навіть до аварійних відключень світла. Затверджені графіки обмежень по електроенергії, графіки обмежень по потужності, графіки аварійних відключень погоджені з усіма райдержадміністраціями. І згідно інструкції, до 15 серпня вони були затверджені Хмельницькою облдержадміністрацією. До 1 вересня вони будуть доведені до всіх споживачів і погоджені з усіма споживачами. Проблема номер один – розрахунки за природний газ. Серед найбільших боржників – підприємство «Шепетівка Енергоінвест». Воно боргує понад 43 мільйони гривень. На сьогодні держава вже відсудила у цього підприємства 29 мільйонів. Тож вчасний початок опалювального сезону у Шепетівці під питанням. І ще один боржник – Полонське підприємство теплових мереж. Заборгованості за газ по Полонській тепломережі, там сума заборгованості складає близько 5 мільйонів гривень. Але там є питання того, що це, скажімо так, ну, будуть здійснені розрахунки і відшкодована певна вартість за рахунок державного бюджету. Загалом Хмельниччина на сьогодні розрахувалася за спожитий природний газ лише на 2/3. До прикладу, населення краю боргує приблизно 33 мільйони гривень. Що стосується бюджетних організацій, то тут питання розрахунків за спожитий газ по місцевому бюджету складає 85%, що стосується державного бюджету, то 300% є погашення заборгованості за спожитий природний газ. Загальна проплата по різних категоріях споживачів по ПАТ «Хмельницьгаз» складає 73%. Окремо члени колегії проаналізували стан підготовки до функціонування восени та взимку закладів освіти. Їх робота розпочнеться вже за тиждень. Нині освітяни звітують, до навчального року готові майже 84% шкіл, садочків, професійних училищ. Серед проблем – забезпечення твердим паливом. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.